Україна мусить перемогти. Тут просто не може бути іншого, оскільки банально наша діяльність – це дух народу. Цій війні передували майдани, і наше суспільство є, в тому числі дударківське суспільство, є ніби загартоване в цьому. Наше гасло «Війна стосується всіх, перемога залежить від кожного». Від кожної людини залежить якісь великі зміни. Ми дуже віримо в те, що наша праця наближує нашу перемогу. Під час війни найважливіше, що ми захищаємо. Ми захищаємо культуру, а це буде перемога обов'язково. І ми повернемо і Донецьку, і Луганську область, ми повернемо Крим. Ми мусимо перемогти, ми мусимо відвоювати свою землю, ми мусимо відбудувати те, що зруйнували. І я впевнена, що так буде. Я інших варіантів просто не розглядаю, бо тоді я не бачу сенсу своєї роботи. Чому ми переможемо? Тому що ми воюємо за правду. І ми воюємо за свою землю. А правда завжди перемагає.